Магазин «Добрий господар» презентує революційну ланцюгову пилу з інжекторним типом двигуна для справжніх професіоналів MS500 Injection. Це єдина в світі розробка від компанії «Штіль» – технологія, яка не має конкурентів. Оптимальна питома вага, вражаюче співвідношення ваги до потужності, простий запуск, відображення технічних характеристик, функція калібрування, агресивний дизайн. Сьогодні у нашому огляді мрія будь-якого вальника лісу. Штіль MS500i. Перша на світовому ринку бензопила без карбюратора з інжекторним двигуном. Це не просто серійна модель від компанії Андреа Штіль. Це інструмент заслугами. З такою бензопилою виступав дійсний чемпіон світу Марко Траберт, який завоював перше місце на змаганнях у серпні 2018 року у норвезькому Лілехаммері. MS500i оголошує нову еру в технології виробництва бензопил. Замість карбюратора – інжектор для впорскування палива. Завдяки злагодженій роботі інжектору, датчиків температури та тиску, блоку управління, забезпечується максимально швидке прискорення – від 0 до сотки. Ланцюг розганяється всього за чверть секунди. Ця бензопила ідеально підходить для заготівлі дров, валки лісу та обробки товстомірної деревини завдяки легкій конструкції і неймовірному прискоренню. Вона має унікальне співвідношення ваги до потужності – 1,24 кг на кіловат. При потужності 5 кВт вага інструменту становить лише 6,2 кг. Оптимізована конструкція з компактним двигуном, маховиком зі зниженою вагою, полегшеною кришкою ланцюгової зірочки значно підвищує комфортність роботи і забезпечує більший контроль агрегата під час різу. Керує всіма процесами електронний блок управління. Він же зберігає в пам'яті всі технічні характеристики та параметри, що спрощує сервісне обслуговування і ремонт. MS500i відрізняється інтелектуальним регулюванням подачі палива. Необхідна кількість паливної суміші подається за допомогою вбудованого сенсорного датчика. Запуск пили дуже простий. Тут нема пускового перемикача. Достатньо просто натиснути на кнопку і потягнути за шнур. А для вимикання треба просто натиснути на кнопку «Стоп». Таким чином, робота бензопили MS500i цілковито контролюється блоком керування. Будь-які неполадки електронних компонентів зберігаються у його пам'яті. MS500i комплектується шиною Rolomatic ES Line довжиною 50 см, завдяки якій зберігається загальна вага пили і оптимальний баланс. Та за необхідності можна встановити пиляльну гарнітуру довжиною від 40 до 90 см. На бензопилі встановлений економічний та екологічний двигун 2MIX з удосконаленою системою продувки циліндру. Бензопила також оснащена оптимізованим зубчастим упором, ефективним повітряним фільтром HD2, регульованим масляним насосом, байонетними замками кришок паливного та масляного баків, незаємними гайками кришки ланцюгової зірочки. Хочу звернути вашу увагу на більш компактний кожух ланцюгової зірочки. Він зменшує опір і запобігає потраплянню стружки. Впевнений та легкий запуск за любих умов експлуатації. Автоматична адаптація до температури, якості повітря та атмосферних умов. Самоналаштування на робочі режими роботи по пам'яті. Нарешті, висока потужність при легкій вазі – кращий показник у світі серед конкурентів. Все це – професійна бензопила «Штіль MS500 Injection» від магазину «Добрий господар».